У Хмельницькому відкрили центр рекрутингу Збройних сил України для більш ефективної роботи з мобілізації. Діє він у центрі надання адміністративних послуг. Як за допомогою центру обрати собі місце служби? Яка різниця між рекрутингом та мобілізацією? Про це і не тільки. Ми сьогодні будемо говорити з уповноваженим представником Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексієм Бежевцем. Вітаю вас, Олексій, у Хмельницькому. Добрий день. Скажіть, будь ласка, одразу дійсно різницю між рекрутингом і мобілізацією. Під рекрутингом ми маємо на увазі можливість добровольцям, добровільно, тобто за власним вибором, за власним бажанням долучитись до Сил оборони, обрати собі військову частину, обрати посаду, скомунікувати з цією військовою частиною, в чому, власне, ми і допомагаємо, визначитися, і, зрештою, потрапити на обрану посаду, в обрану частину. Це рекрутинг, тобто це добровільне залучення добровольців на військову службу. Мобілізаційні заходи, в свою чергу, це коли держава визначає, де кожен буде служити, і, тобто виконувати свій громадянський обов'язок в рамках Сил оборони. Угу. Під час воєнного стану в Україні у нас почали в різних обласних центрах і великих містах відкриватися центри рекрутингу. Власне, у Хмельницькому це 28-й такий центр. І все ж таки основна задача їх, основна мета, і хто може скористатися тими послугами, які тут будуть надаватися? Ми розвиваємо мережу центрів рекрутингу, в основі якої стоїть людина, інтереси людини. І, власне, для того, щоб кожен міг зрозуміти, а які є можливості в армії, як можна долучитися, які є частини, яка специфіка цієї служби, і як виглядає шлях на конкретну посаду в конкретну частину, от для цього, власне, розвивається мережа центрів цивільних, власне, це цивільне середовище, де цивільні люди, консультанти, допомагають, надають консультації, супроводжують кандидата на його шляху, на його посаду в конкретну частину. От саме так побудована ця система, вона активно розвивається і працює. І важливо, що насправді на сьогодні багато є таких точок входу в армію. Кожні конкретні військові частини, багато з них, безпосередньо свої рекрутингові групи, або мобільні, або стаціонарні, розміщують в різних місцях. Є онлайн-платформи, а можна отримати консультації в нашому центрі, отримати нашу допомогу і так само, скориставшись цим сервісом, знаходити себе в силах оборони. Угу. Гаразд. Скільки посад на сьогодні пропонує центр? Більше 3000 різних вакансій в різних військових частинах. Це тільки наша база. Ми її формуємо кожен раз, відкриваючи центр, і це відбулося в Хмельницькому. Ми запрошуємо на організаційну таку нараду частини, які в області представлені в тому чи іншому вигляді. Вони всі нам дають свої вакансії, ми долучаємо до бази. І в першу чергу людям, які звертаються в центр, пропонуємо вакансії тих частин, які розміщені максимально близько, тобто десь в регіоні вони вже представлені. Якщо серед цих вакансій немає тієї, яка людина підходить, далі ми дивимося більш ширшій базі нашій. Якщо в ширшій базі так само немає, є якісь, наприклад, специфічні побажання людини, де людина б себе бачила. У нас є можливість, ексклюзивний доступ до загальнонаціональної, фактично, великої бази даних. Ми ще й там дивимось і, зрештою, підбираємо людині. Тобто протягом місяця, з моменту приходу людини в центр, наш рекрутер, якщо відразу не знайшов вакансії, в спокійному режимі підбирає ці вакансії, контактує з людиною, каже, дивіться, ми вам підібрали, приходьте, можливо, вам це зацікавить. Раз, два, три. Якщо людині це подобається, далі контакт з військовою частиною і оформлення документів. Я би хотіла, щоб розмова наша мала більш практичний, все ж таки, такий напрямок. Який алгоритм дій? Людина приходить сюди, от, каже, добрий день, та? І що далі відбувається? Рекрутер представляється і, власне, питає, ви прийшли з якою метою? От ваш інтерес номер один. Та? Фактично, людей можна розділити умовно на дві групи. Перша група – це ті, які не знають, власне, що б вони таке хотіли, вони приходять з відкритим питанням. А що у вас є? Да? На ринку. Таке більшість, напевно. А що у вас є? Що ви можете запропонувати? Далі відбувається комунікація, діалог, тому що в залежності від того, а що ви хочете, то вони будуть пропонувати. З'ясовується профіль людини, вік, хоча б попередньо стан здоров'я, наскільки людина сама себе добре почуває, попередній досвід, фах, можливо, хобі якісь людини були. Ну, чим людина хотіла би займатися і, в принципі, як вона себе бачить? Та? Бо хтось однозна... Як вона себе бачить на захисті України? Та, абсолютно вірно. Ну, великий військовий організм живий, велика кількість різноманітних вакансій і посад. Якісь штабні, якісь логістичні, десь забезпечення, десь ремонт, десь медики, десь пов'язане з якоюсь електронікою, десь пов'язане з якимись залізяками, умовно, десь пов'язане зі зброєю, десь
з засобами пересування, військовою технікою. Зрозуміло, гаразд. Людина визначилась, так? Да. До прикладу, вона хоче, я отакий рід військ, отака-то приблизно там у мене. Навіть більш конкретно. Я там добре вожу, хочу бути водієм в армії. Так. Ну, наприклад, добре. Відповідно, ми дивимося серед наших вакансій. Людині це пропонується. Людина каже, да, оця пропозиція, мені здається, мені би підійшла. Ну, далі враховується, що є розташування частини, тобто пункт постійної дислокації, де командні підрозділи перебувають, органи військового управління. Ну, в першу чергу, і це логічно, люди, як правило, кажуть, ми хочемо, щоб десь це було ну, недалеко, як мінімум для оформлення, для комунікації, потім там, для відпустки, ще для чогось. Щоб ну, їздити ближче, ніж додому їздити, умовно, фактично. Тим більше, що більше вірогідніше, що і громада підтримує таку військову частину всілякими способами, що там знайомі якісь служать, родичі, сусіди, хто завгодно. Гаразд, обрав далі. То обрав, контакт з цією військовою частиною відбувається. Добрий день, у нас для вас є кандидат на таку-то посаду. Так. Ось у нього такий профіль, пропонуємо вам з ним поспілкуватися. Та, звичайно, військові частини собі комплектують людей, вони зацікавлені, в першу чергу, в постійному потоці до себе кандидатів, тим більше добровольців, які добровільно, самостійно з'явилися і хочуть до них. Відбувається ця комунікація по телефону. Вона може відбуватися по месенджерам, там, з відеозв'язком, як завгодно. Якщо частина десь знаходиться недалеко або представник в місті, або недалеко може приїхати, вони ще можуть фізично зустрітися. Співбесіда. Співбесіда, фактично це співбесіда. Співбесіду пройшов, частина швидко, це може день зайняти, може навіть менше, оформлює рекомендаційний лист. Встановленої форми документ, у нас є зразки, ми людям показуємо, як це все має виглядати. Що частина цю людину конкретно до себе чекає на конкретну посаду, підпис, печатка, дата. Людині він видається в копії, оригінал направляється в той ТЦК ТСП, куди людина каже, я піду оформлятись туди. Тому що оформлення все рівно відбувається в ТЦК через ТСП. ТЦК. Абсолютно вірно. Ми всім пояснюємо, всіх переконуємо. Найбільш прозора і чітка система – це контрактна форма служби, тобто заходьте на контракт. Хоча сьогодні в пріоритетній частині можна за таким рекомендаційним листом заходити ще й по мобілізації. Це як виключення, на сьогодні теж така можливість є. Тим не менше, говоримо контракт. Людина з цим документом йде оформлятися в ТЦК, на телефоні наш рекрутер, людина супроводжує, якщо якісь є питання, консультується з нами за потреби. Тобто, щоб людина спокійно оформилась, далі навчання, далі свою частину людина управляється. Наскільки великі шанси того, що людина дійсно отримає те місце відносно в тій частині, з якою вона вже вела і перемовини, і співбесіду, і вони готові її взяти? Саме це ми пояснюємо з самого початку людині. Як повинні виглядати документи, які оформлюються, які є частини, пріоритетні, неприоритетні, і, власне, форма контрактна, вона сьогодні передбачена і чітко врегульована. Оформлення і далі, як людина вчиться, де вона вчиться, як вона потрапляє в свою частину. Це контролюється і Генеральним штабом, і це доведено і до ТЦК та СП, і до навчальних частин. Людина, яка йде за рекомендаційним листом на контракт в пріоритетну частину, ця частина навіть не погоджує з ким, видає рекомендаційний лист, і далі ця людина окремо формується особова справа, і це контролюється на всіх етапах проходження навчання, що людина потрапляє в цю частину. Якщо частина не пріоритетна, ну є забезпечення, логістика, тилові частини – це нормально. Але оскільки вона не пріоритетна, вона, видаючи рекомендаційний лист такій людині, перед тим, як видає, повинна погодити зі своїм командуванням. Після цього саме частина має видавати цей рекомендаційний лист. Далі копія йде так само людині, оригінал ТЦК, людина оформлюється. Коли цей порядок не дотримано, і ми людину так само, дивіться, у вас є права, ви доброволець, ви йдете з документом, але це повинно бути правильно оформлено. Є випадки, коли непріоритетна частина видає рекомендаційний лист, людина його з ним йде оформлятися, людину ТЦК оформить з задоволенням за будь-яких обставин. Так? Потім виявляється, що цей документ не має за собою сили, тому що встановлений порядок, ми його пояснюємо всім. Тим не менше, не було дотримано, і людина в результаті або навчального центру, як правило, розподіляється в іншу частину, а не в ту, яка її чекає. Тому ми кожен раз вчимо, наголошуємо, пояснюємо. Тим не менше, є серед наших кандидатів, ми їх всіх супроводжуємо, але навіть серед наших кандидатів менше 1% від загального числа долучених все ж таки стикається от з такими випадками. Або десь людина, вона в нас послухала, потім рекомендаційний лист виймає вже, пройшовши навчання, каже, та ні, я ж доброволець, мені от в ту частину, не туди, а туди.
приходиться включатися, якось шукати вирішення цих питань. І іноді навіть їх не можна вирішити, тому що по алгоритму, по процедурі, ну, цієї людини насправді немає права претендувати, впасти навіть в ту конкретну частину. Олексій, скажіть, будь ласка, якщо людина, до прикладу, перший раз отримала повістку, та чи може вона спочатку все ж таки звертатися до вас, прийти сюди в центр рекрутингу, а вже потім йти в ТСК? Чи є повістка для уточнення облікових даних, то, що ми називаємо перша повістка, бо навіть повістка виклик воєнкомат з'явитися тоді, то людина ще не пройшла медичний огляд, людина ще не оформлялася, тобто це перша повістка. Навіть за таких обставин людина може рекрутуватися, тобто знайти собі військову частину самостійно або з нашою допомогою, отримати рекомендаційний лист і так з'явитися в ТЦК та СП, але вже як доброволець. Тобто сходу заявляючи, ми це всім наголошуємо, якщо ви доброволець, у вас є оце відношення, письмова згода, він же рекомендаційний лист, ви з самого початку на вході в ТЦК говорите, я йду на контракт, от рекомендаційний лист, оформляйте мене. Або якщо для тих, хто як в порядку виключення по мобілізації йде, в пріоритетній частині, так само. Я доброволець, пріоритетну частину, от у мене рекомендаційний, саме так мене оформляйте. І в документах ТСК оформляючи, це повинно повсюди зазначати, тому що ці люди ще й навчання проходять навіть окремо, щоб не змішуватися з тими мобілізованими, які йдуть загальним порядком. Тобто ми на цьому наголошуємо, і коли цей порядок дотримується, воно працює. А навіть якщо десь потім непорозуміння виникають, вони виправляються з нашою допомогою. Якого віку люди можуть скористатися послугами центру, власне кажучи, ті, які військово зобов'язані? Вік військової служби 18-60 років. Від 18 до 25 молода людина може укласти контракт. Тобто може добровільно прийти на контракт. Мобілізована не може бути жодним чином. Вік 25-60 може і на контракт, і по мобілізації, відповідно, бути долучена. Є певні вікові обмеження для різних видів родів військ. Насправді вони навіть не публічні, тому що це така службова інформація. Наприклад, там сили спеціальних операцій, у них там 45 років. Є там ДШВ, десантно-штурмові війська або морська піхота, там ще в деяких випадках може бути ще нижчий вік, тому що для виконання тих специфічних завдань бойових їм треба максимально молоді і здорові люди. Ось, тобто для старших людей у них є певні відповідні обмеження. Це з'ясовується насправді в кожному індивідуальному випадку при контакті з військовою частиною. Це, можливо, навіть буде перше питання, яке задасть людина, представник військової частини. Скільки вам років? Який у вас стан здоров'я, як ви себе почуваєте? Щоб зрозуміти з самого початку, на що може претендувати, на яку посаду така людина. І, будь ласка, ще в цифрах, бо в Україні вже майже три десятки таких центрів рекрутингу, та наскільки ефективно вони вже працюють? Так, 28 центрів, от в Хмельницькому 28. Дещо більше 10, ну це на кінець минулого тижня вже було 10120 людей, та звернулося. На сьогодні вже ця цифра більша, між 10 і 11 тисяч. Ось, ми маємо приблизно від 500 до 700-800, іноді до 1000, в залежності від періоду, нових звернень на тиждень до нашої мережі центрів. Тобто 10 тисяч звернень, з них більше 3 тисяч, так само цифра постійно зростає. Це ті, які на сьогодні перебувають зараз в комунікаціях, тобто їм іде підбір частини, посади, тобто це процес. І трошки більше тисячі, вони або вже в ТЦК оформлюють документи, або вже служать, або в навчальних центрах проходять підготовку. Плюс ми вважаємо нашим великим досягненням, максимально розійшлася інформація про таку можливість. Тобто рекрутинг зараз це, ну, відома, скажімо так, ініціатива і активність, і про яку все більше людей знає, дізнається і користується цими механізмами. Тисячі людей користаються цією можливістю, щомісяця долучаються до лав сил оборони. І питома вага у цих добровольців в загальній кількості людей, долучених до оборони, вона зростає фактично щомісяця, ми так само це бачимо. Доброволець для нас це визначення, це тих, хто за рекомендаційним листом добровільно, тобто знайшов частину, скомунікував і добровільно заходить. Так, це дійсно працює, звертайтесь, комунікуйте, телефонуйте, приходьте, користайтесь цією можливістю. Олексій, я вам дуже дякую за роз'яснення. Ми сьогодні спілкувалися з уповноваженим представником Міністерства оборони України Олексієм Божевцем.